Лариса Іщенко обирає у центрі надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради верхній одяг. У мене дуже легенька курточка. Надходить зима, треба щось трошки тепліше одітися. Я приїхала з Миколаєва. Спасають вони нас дуже. Понад 65 тисяч відвідувачів з 22 березня 2022 року скористались послугами Центру надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради, каже координаторка центру Світлана Семенчук. Розповідає, на які речі завжди є попит у їхніх відвідувачів. Це верхній одяг, це постільна білизна, це зараз теплі речі, це взуття будь-яке. І, звичайно, посуд. Ми завжди просимо, щоб нам по можливості приносили посуд, ну, такі книжки, дитячі іграшки. Ми завжди про це просимо людей. Скористатись послугами Центру надання гуманітарної допомоги обласної ради можуть лише переселенці, каже реєстраторка центру Валентина Людвік. Ми просимо їх надати нам довідку переселенця. Після того ми заповнюємо, пишемо прізвище, записуємо, звідки особа приїхала, де проживає в місті Хмельницькому, дата народження та також номер телефону. Після того ми розказуємо людям, куди можна звернутися далі, показуємо деякі речі. За словами Світлани Семенчук, центр надання гуманітарної допомоги нині працює двічі на тиждень. За день роботи його відвідують до 300 переселенців. Спочатку ми працювали щодня, без вихідних, субота, неділя, десь півроку. Потім ми працювали 5 днів на тиждень, потім 3 дні на тиждень. Оце нещодавно ми працюємо тільки понеділок і п'ятницю. У центрі надання гуманітарної допомоги працюють 15 співробітників обласної ради, каже Світлана Семенчук. На волонтерських засадах їм допомагають троє переселенок. Одна з них – Ірина з Мелітополя. Я і так почала допомагати. Мене не помітили, що я складаю за людьми, прибираю тут. І все, мені записали, як би помічником тут. І я ходжу. Мені це, ну, як ми, для душі. За словами волонтерки центру, щоб відвідувачам було зручніше шукати необхідні речі, вони увесь одяг сортують. Дитячий сектор у нас є, підлітковий центр, чоловічий відділ, жіночий, і взуття окремо, окремо верхній одяг. У центрі надання гуманітарної допомоги можна також отримати продукти та засоби гігієни, каже співробітниця центру Інна Бондарчук. Сьогодні ми роздаємо внутрішньопереміщеним особам сухі сніданки, роздаємо крупу, пшеничну, ячмінну, суп швидкого приготування. Для діток роздаємо пюре, кашу, а також у нас є засоби індивідуального захисту від респіраторних хвороб – це маски, рукавички, антисептики. За словами Світлани Семенчук, вони вдячні усім, хто приносить речі до їхнього центру. Наталя Сідова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.